Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Відомий коуч з боксу Теді Атлас припускає, що бій з Усиком може стати останнім для Тайсона Ф'юрі. Пряма мова. Тайсон відмовився від пункту про реванш в контракті. Мені здається, що він намагається закрити лавочку. Ф'юрі мав чудову кар'єру, він заробив купу грошей. Можливо, він уже вирішив, що після цього бою більше нічого не буде. Абсолютний чемп легкої ваги Девін Хейні висловився стосовно свого майбутнього суперника, українця Васі Ломаченка. Цитата. «Довгий час Лома навіть не промовляв мого імені. Якоїсь миті я не думаю, що він навіть знав мене, але тепер я даю шанс Ломі. Усі говорять про його спад, бо він мав поганий бій, але один виступ не визначає вас. Ми вивчаємо Ломаченка з усіх боків. Це допоможе мені перемогти». 18 березня в Лондоні відбудеться турнір UFC 286. Мейн-івентом події стане бій за звання чемпа напівсередньої ваги між Леоном Едвардсом та Камаро Усманом. Також в мейн-карді вечора український грузин, середньоваговик Роман Далідзе зустрінеться з Марвіном Веторі. Чекайте на огляд цих боїв на нашому каналі. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!